Вітаю в ефірі «Спортпідсумок». Сьомий відкритий кубок зі спортивного туризму Хмельницького клубу «Штурм» цього разу зібрав 14 команд. За його першість змагалися спортсмени з Кам'янця-Подільського, Славути, Хмельницького, Шепетівського району та Почаєво Тернопільської області. Перешкоди вони долали штучні, проте, за словами організаторів, максимально наближені до природних. В'язання вузлів, підйоми, спуски і спеціальна страховка. На кубку зі спортивного туризму в Хмельницькому спортсмени робили все необхідне для проходження маршрутів різної складності. Щойно з дистанції Влада Бойко з місцевої команди «Штурм». Її дівчина здолала менше, ніж за 5 хвилин. Перше коло, воно кваліфікаційне, воно не важке в основному, я пройшла його за 4 хвилини. Швидкість не єдине, що впливає на результат. При визначенні переможця враховується і якість техніки. А це і вміння пересуватися навісною переправою, і спускатися, і підніматися різними стилями. Це долання природних перешкод, імітація всіх природних перешкод. Тобто подолати, вилізти на скалу, спуститися зі скелі, скельним траверсом пройти. У нас це все в 29-й школі, це в нас базова школа. Тут це все саме краще в місті представлено, ці всі етапи, які можна зробити. Навчишся долати штучні перешкоди, зможеш і природні, впевнені спортсмени. Юрій Скальський з Тернопільської області на змагання до Хмельницького приїжджає не перший рік. Каже, за досвідом. Ми вчимося долати до перешкоди в зонах штучно створених умов. Це допомагає в подальшому для природних умов і згодом набирається певний досвід цього. Один із організаторів змагань – Станіслав Стримецький, колишній турист і нинішній директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29, на базі якої облаштований безкоштовний туристський клуб «Штурм». Чоловік запевняє, влітку тут має з'явитися ще й скеледром, аби розширити можливості туристів. Шкільний клуб має достатньо довгі вже давні традиції. З середини 90-х років команда школи і не одна. Практично щорічно є призером і переможцем обласних змагань. Цього разу команда «Штурм» стала першою серед старших туристів, а от у молодших перемогли учасники з Тернопільської області. Більше десятка нагород здобули спортсмени Хмельниччини на відкритому Кубку Києва з бразильського джиу-джитсу. І вже за тиждень готові поповнити медальну скарбницю на змаганнях в Івано-Франківську. Про ці та інші їхні старти – наш наступний сюжет. Боротися з хлопцями 11-річній Аміні Гончар не звикати. Дівчат у бойовому мистецтві джиу-джитсу – обмаль. От і цього разу на чемпіонаті в Києві суперниками Аміни були хлопці. Каже, поступок вони їй не робили, проте це не ускладнило дівчині завдання виграти. Борюся завжди з хлопцями, дівчата дуже рідко, хлопці ніколи не піддаються. Для них перше місце – це головне. У 2016-му Аміна Гончар двічі стала чемпіонкою Європи з бразильського джиу-джитсу у боротьбі в кімоно і без нього. Цього року ж планує стати першою в світі. Таку можливість спортсменка матиме в квітні на планетарному чемпіонаті в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про міжнародні відзнаки мріє і 13-річний Максим Єфименко. Він – чемпіон України з бразильського джиу-джитсу і золотий призер відкритого чемпіонату Києва з цього бойового мистецтва. Я хочу поїхати на міжнародні змагання всякі. Теж займати перше місце. Треба ще багато років тренуватися, ще багато чого не знаю. Менший джиу-джитсер, 8-річний Михайло Смолінський, рекордсмен за кількістю проведених сутичок на змаганнях у столиці. До золота хлопцю не вистачило сил. Було 5 поєдинків, 4 з них я виграв. В одному програв. Суперник був дуже досвідчений, він дуже сильний. Він, я не знаю, навіть як пояснити, він був дуже сильний для мене, тому я і програв. Відкритий чемпіонат Києва з бразильського джиу-джитсу в обласній федерації вважають першим стартом нового сезону. Туди наші спортсмени їздили за перевіркою сил перед наступними змаганнями. Для нас це був чемпіонат більше, як, скажімо так, для початку сезону, тому ми на нього надіялися, для того, щоб поїхати, для того, щоб перевірити свої сили, подивитися, наскільки ми готові до чемпіонату України, який відбудеться в травні місяці, ну і так сказати, почати сезон. Боротьбою своїх спортсменів у Києві тренери залишилися задоволені, проте кажуть, ще є над чим працювати. За тиждень вони вирушать на відкритий чемпіонат Івано-Франківська з бразильського джиу-джитсу. Загалом цього року на наших джиу-джитсерів чекає більше десятка змагань.
Більше 200 спортсменів взяли участь у всеукраїнському турнірі з вільної боротьби пам'яті воїна-афганця подолянина Олега Ніщука. Ці змагання для нашої області вже стали традиційними. За першість у них боролися юніори і жінки. Як це робили, бачила наша знімальна група. Участь у всеукраїнському турнірі пам'яті воїна-афганця подолянина Олега Ніщука взяли 15 команд. А це близько 250 борців, 20 з яких виступали за Хмельниччину. Честь Хмельницької області захищає 60 кілограм Ногуманов Андрій. Ми на нього якби маємо надії. Дівчата у нас більш-менш досвідчені. Це призерки України, Шостацька Крістіна, Щебетюк Оля приймають участь. Ми теж надіємося, що можуть навіть і перемогти на цих змаганнях. У хмельницького борця Андрія Ногуманова попереду фінал. Хлопець набирається сил після першої сутички. Каже, перемога в ній далася нелегко. Суперник з Київської області. Виграв, звісно, ну, так, чуть-чуть тяжко. 16-4. І все. Непростою видалася сутичка ще в одного хмельницького борця, 16-річного Артура Замлінського. Перемога в ній додала хлопцю впевненості у власних силах. Сутичку вдалося виграти завдяки гарним тренуванням. Все, можу сказати. Суперник Артура Замлінського – вихованець заслуженого тренера України з вільної боротьби киянина Григорія Данько. Він підготував таких спортсменів, як Тарас Данько і Василь Федоришин – призерів Олімпійських ігор. На турнір до Хмельницького чоловік привіз 4 борців. Для них це генеральна репетиція перед чемпіонатом України. Цей турнір зараз є таким якби перевіркою для молодих хлопців перед чемпіонатом України серед юніорів, який буде на початку квітня в Івано-Франківську. Так що, ну, ті, хто давно бореться, перевірять свої сили, а молоді спробують попасти в склади команди областей для того, щоб попасти на чемпіонат України. Надії в цьому турнірі Григорій Данько покладає на борця Євгена Цибуляка. Найменші сподівання на ці змагання і в самого спортсмена. Майстер спорту на даний момент приїхав на змагання за перемогою. Пам'ятний турнір з вільної боротьби в Хмельницькому тривав один день. Найкращий результат серед наших юніорів показав Андрій Ногуманов. Він став першим серед борців у вазі 60 кілограмів. Золото змагань здобули і троє дівчат Хмельниччини – Христина Шостацька, Ольга Щебетюк і Ганна Урода. Серед лідерів турніру були також борці з Херсонської, Київської та Львівської областей. Про розвиток вільної боротьби в нашій області ми поговоримо з сьогоднішнім нашим гостем, старшим тренером з вільної боротьби в Хмельницькій області Олександром Мозолюком. Вітаємо вас. Доброго дня вам теж. Залишилися задоволені результатами цього турніру? Можна сказати так. У нас є переможець, і дівчата в нас перемогли. Так що, в принципі, недаремно проводили турнір. Що чекали, та й отримали, так? Так. Розкажіть, яким був відбір на цей турнір? Так. Ну, ми, в принципі, відбіру такого, як не було, тільки перед відбіром ми провели чемпіонат області, подивились на стан наших борців. І, ну, в принципі, навіть не так чемпіонат області, всі, в принципі, приймали участь на цьому турнірі. Бо ми для того і проводимо цей турнір, для того, щоб підготуватися, провірити кожного, а не тільки збірну області. Щоб побачити здібності спортсменів, здібності, так? Здібності, да. Бувають навіть ті спортсмени, які не очікуєш на них, вони вистрілюють, показують результат. Так що тут... На цьому турнірі хтось з ваших спортсменів здивував вас чи ні? Ну, перше здивував мене Андрій Ногуманов, бо вже за нього говорилось. Неочікувано він виграв, ми навіть не очікували, хоча десь в душі ми надіялись на нього. Він молодець. Було проявив таке прагнення. Проявив свої, да, силові, технічні якості і переміг. Взагалі, наскільки зараз розвивається вільна боротьба в нашій області і де є, власне, центри такі, де найбільшого розвитку досягла вільна боротьба? Самий великий центр – це місто Хмельницький. У нас буквально тут ОЦФУ, обласний центр фізичного виховання. Там три ковра, ви знаєте, стандартних таких три ковра, де працюють багато тренерів. Це один. Хорошо розвита, ну, розвита боротьба Кам'янець-Подільський і Городок. Там всі умови для того, щоб в Городку, знаємо, епіцентр построїв зал, в якому займається спортивний клуб «Епіцентр». І звідти теж хороші діти. От вже навіть є призери світу, такий Гика Андрій, на чолі тренера з тренером В'ячеславом Пантелєєвим.
Так, тобто вільна боротьба розвивається, так? Розвивається потрошку, да, в таких регіонах, як Кам'янець-Подільський, Городок, Нова Ушиця, до речі, село Вільховець, там теж непогані борці. От такі центри, Шепетівка ще, хочеться відмітити, да, такі центри, де боротьба розвивається. Серед спортсменів якого віку маємо найбільші здобутки? Ну, якщо брати всю історію, то в нас є олімпійська чемпіонка, це Ірина Мірлені, вона саме з Хмельницького, звідки колись ну, боротьба розпочиналась на всій Україні. Хмельницький – це є центром першого, як сказати, першого відкриття жіночої боротьби. На чолі тоді з басістом Сергієм Григоровичем, який почав працювати з дівчатами, з жінками і показувати результати. От Ірина Мерлені – це олімпійська чемпіонка, яка… Ще є в нас такі результати. Паша Олійник, призер світу, чемпіон Європи по дорослим. Це теж, який в прошлому році здобув олімпійську ліцензію, але, на жаль, була система відбору така трошки. Дали йому там сутичку, в якій він поступився, теж призер Олімпійських ігор. І поїхав Андрій Цев-Валєра, який став майбутньому п'ятий на Олімпіаді. Сьогодні вільна боротьба популярна більш серед хлопців чи серед дівчат? Ну, якби, якщо брати по кількості, то все-таки хлопці переважають. Але сказати, що от козир такий, чемпіонат, ну, збірної України, дівчата, бо того, що дівчата теж хороші результати дуже показують останнім часом. Багато, якщо взяти всю Україну, то це дівчата і переможці Кубка Європи. Ну, хороші результати. І якщо взяти нашу область, у нас теж багато хороших дівчат, майстрів спорту, які от, ну, от, як навіть на цих змаганнях виступали дівчата. І Шостацька Крістіна, і Урода, і Щебетюк Оля. Не було ще Сич Дарія, яка отримала травму, і теж ми б сподівалися на перемогу. Дівчата в нас непогані, так що надіємося. Є сподівання, да, так? Як да, Григорій Володимирович казав, 7-10 у нас буде проходити чемпіонат України в місті Івано-Франківськ, де наша молодь буде захищати честь Хмельницької області. На які ще старти чекаєте цього року? Ну, ще старти, ну, всі чемпіонати, які проводяться, це наше сподівання, того, що чемпіонати проводяться по молоді, по юнакам. Теж ми поїдемо би пробувати нашу юнаків наших. Ну, і в кінці літа буде чемпіонат по дорослим, де теж ми будемо захищати честь. Наші спортсмени, і Паша Олійник, і всі ці дівчата, які я назвав. Так що. Є на кого сподіватися, да, є на кого розраховувати, так? В принципі, так. Да. Щодо змагань, на які з них робите головну таку ставку? На які змаганнях? Так, на які змаганнях чекаєте такі найбільші результати? Ну, ми на всі змагання чекаємо великого результату. Але розумієте, просто ранг змагань. Тобто більше ціняться змагання по дорослим. Тобто, якщо там. Але взагалі ми по всім стараємося. І по юніорам ми зараз чекаємо перших місць серед дівчат. От зараз буде Україна, я казав. Ми чекаємо, що можуть наші дівчата і хлопці вистрілять і десь якраз здобудуть якісь путівки на чемпіонат Європи. Бо чемпіонат України – це є відбір на чемпіонат Європи. Так само і по дорослим, і по юнакам. Ми сподіваємось, у вас обов'язково все вийде і будемо чекати з перемогами наших спортсменів. Дякую вам за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав старший тренер з вільної боротьби в Хмельницькій області Олександр Мозолюк. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!